Привіт, друзі! З вами канал Безфішінг та я Петюнчик. Друзі, сьогодні продовжуємо тему поролонових приманок. Поговоримо про техніку лову на цю хитру оснастку. Так що буде цікаво. Поїхали! Друзі, не забувайте ще підписуватись на наш канал та ставити свої лайки. Поролонка – це приманка для лову хижої риби, що нагадує форму невеликої рибки. Виготовляють її зазвичай самостійно. Зроблена своїми руками проста поролонна рибка нагадує форму невеликої морковки або рибки. Також у продажу можна зустріти готові поролони. Більшість з них виконані у формі малька і розфарбовані під невеличку рибку. Вони виглядають набагато краще за саморобні, але на уловистість це ніяк не впливає. При використанні поролонових рибок потрібно враховувати, що ці приманки не мають власної гри. Тому перед рибалкою поролонщиком відкривається широке поле для експериментів з проводкою. Найбільш універсальним прийомом для використання поролонної рибки є різкі посмікування приманки на всіх етапах ступінчастої проводки. Лише в цьому випадку принада починає грати, хвилеподібними, вигинаючись усім тілом. Наступна проводка – це затяжне волочіння по дну з легким посмікуванням. Для цього потрібно дуже повільно проводити приманку біля самого дна і через кожні півоберта ручки катушки робити легкі подвійні посмікування. За допомогою такої проводки можна роздраконити навіть лявого пасивного хижака. Можна і простою волочіння приманку по дну, роблячи паузу від 3 до 5 секунд. Під час пауз поролонка починає підніматися, і саме в цей момент дуже часто слідує атака хижака. Також про водилище, друзі. Найкращим чином зарекомендував себе водилище довжиною приблизно 2,6 метра. Дуже довге водилище не потрібно, бо і транспортувати їх незручно, та й при пересуванні по зарослях кущами березі весь час зацеплюється тюльпаном за гілки і ризикується зламати водилище. Короткими теж не радимо, тому що проводки потрібно робити з різкими підйомами і намагатися піднімати приманку з дна вертикально, а це незручно робити маленькими водилищами. Нижня межа кастингу водилища не повинна бути менше 5 грам, а вже верхня межа не більше 20. Це самий оптимальний варіант для лову в тих місцях, де ми зазвичай рибалимо. Найчастіше використовуються вухастики грузила вагою від 8 до 12 грам. Базова техніка лову на поролонку – це класичне проведення сходинкою, що виконати її необхідно. Дочекатися, поки оснастка опуститься на дно після закидання, зробити 2-3 оберта ручки катушки, витримати паузу, давши приманці знову пасти на дно, знову піднімати волосінь. На початку такої проводки поролонка після опускання на дно стоїть вертикально, але вона досить швидко набирає воду. Після того, як це відбувається, приманка під час паузи падає на ґрунт, як звичайний віброхвост чи твістер. Можна віджимати поролонку після кожного закидання. В такому випадку лов буде більш успішніший. Ще один варіант техніки анімації – ступінчасте проведення водилищем. Щоб виконати її, потрібно виконати ривок кінчиком спіннінга і відразу виймати слабку волосінь, витримати паузу і зробити ще один помах. Таким чином ривки спіннінгом і пауза чергуватимуться до тих пір, поки приманка не дійде до берега або до човна. Таким чином у лові на поролонку немає нічого складного. В такій рибалці застосовуються класичні джигові проволоки, але поролонова рибка відрізняється від стандартного силіконових приманок для джигу своїм робочим якостями. Тому її варто спробувати в справі, щоб оцінити її переваги. Поролонкова може відмінятись працювати в ситуації, коли хижак неохоче атакує обичні пістера чи віброхвости. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал Безфішінг, Петюнчик. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі.